Кожна людина може створити шедевр. Це може бути як і художник, так і інші любі. Взагалі кожна людина по-своєму талановита, бо при народженні Бог дав нам дар. Навіть самий гірший художник може стати в один день, може в один день намалювати найкрасивішу картину, яку бачив у житті. Так само і танцівник або співак можуть пройти у фінал турніру, якщо сильно прагнути та вірити. Кожна людина може зробити з часом шедевр, бо всі люди унікальні, і через кожну помилку ми стаємо сильніше.